Попередити хворобу завжди краще, ніж її лікувати. Про це говорять всі лікарі. А найефективнішим методом запобігання інфекційних захворювань є щеплення. Наразі вакцинацією можна запобігти більш ніж 25 видам потенційно небезпечних захворювань, серед яких кір, дифтерія, правець, поліомієліт та інші. Проте внаслідок антивакцинальної кампанії, яку не один рік проводили в світі, програма імунізації опинилася під загрозою. Фактичний зрив програми імунізації ми бачимо на прикладі виявлення в Закарпатській області у 2015 році дериватів вакцинних штамів поліоміеліту, що за міжнародними стандартами вважалося спалахом і було досить серйозною ситуацією. В 2017-2019, тобто 2 роки, тривав спалах кору у Закарпатській області. У 2019 році в регіоні зареєстровано 15 випадків дифтерії. Найгірші показники вакцинації на Закарпатті, наразі на Березнянщині, Перечинщині, Хущині та Іршавщині. Вакцинація дітей складає 43,89%, якщо дуже в середньому вийти на середній показник, при тому, що ми маємо вже мати коло 80%, виходячи з річного плану. Найгірша ситуація, на жаль, це є Великий Березний і Перечин, це є і крупні райони, такі як Хуст, і Хустський район, і Іршава, і Іршавщина. Щодо виду вакцин, то найгірші показники щеплень по гепатиту Б, кору, дифтерії, правця та поліоміеліту. Варто сказати, що на планову вакцинацію вплинула й пандемія COVID-19, яка також спричинила перебої у програмі імунізації. Відсутність планових щеплень може стати більшою проблемою, ніж сам COVID-19. І це може створити загрозу здоров'ю дітей і також може призвести до смерті. Цього не можна допустити ні в якому разі. Треба продовжувати вакцинацію. Не залишаються осторонь цієї проблеми і батьки. На Закарпатті, об'єднавшись з громадською організацією, вони доносять до інших перевірену інформацію про вакцинацію. Ми закликаємо батьків, розповсюджуємо достовірну інформацію і закликаємо батьків і всіх людей перевіряти інформацію, тому що дуже часто негативні наслідки, так звані негативні наслідки щеплень, вони розповсюджуються дуже швидко. Відразу ж це набуває дуже такого поширення і резонансу в суспільстві. Відповідно, розтеження таких випадків триває не один день, не два, а деколи тижні. І місяці може тривати, тому що різні. І зазвичай на сьогоднішній день в Україні не було за останніх 20 років жодного доведеного випадку негативної не реакції, а ускладнення на щеплення. На брифінгу також йшлося про законопроект номер 4142, який має спростити доступ до вакцинації та збільшити охоплення щеплення дітей. Зокрема, в закладах освіти і дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. До них прийматимуть лише з відповідним витягом медкартки закладу охорони здоров'я, де дитина перебуває під меднаглядом. Чи буде законопроект прийнятий, наразі невідомо, адже Верховна Рада вже кілька разів відкладала його розгляд.